Одеський чорноморець прилетів з турецького збору. Там моряки провели 5 матчів. Вдвічі поступилися угорському ДВТК та туркменському Ахалу. Перемогли польську Мець та двічі зіграли у нульову нічию зі словенською Мурою та польським Раковом. Угоди з командою вже підписали 5 гравців: Володимир Аржанов, Віталій Гошкодеря, Євген Морозенко, Володимир Танчик та Олександр Голіков. А от Олексій Савченко залишив команду. Очікується ще підписання декількох футболістів. Ждем еще один центральный нападающий, который, наверное, будет подписывать контракт с нами. Рассматриваем еще футболисты, так что наша селекция не закончена. Далі Чорноморець буде тренуватися в Одесі та зіграє товариський матч з Миколаєвом найближчої суботи, після чого почне готуватися безпосередньо до першого офіційного матчу року на виїзді з ФК Львів 23 лютого. З Миколаєвом проведемо товариська гра. Потом нормальное недельное расписание. Будем еще отработать некоторые детали, потому что не все сделано. Еще немножко нам нужна работа и в тактическом плане. Так что все по плану идет, все нормально.